Про події 33-річної давнини, про поточну ситуацію і про майбутнє Криму ми поговоримо з Рифатом Чубаровим, головою Межлісу кримсько-татарського народу. Пане Рифате, я вас вітаю. Доброго дня всім. Ви називали створення автономії в Криму в 91-му році, в тому вигляді, в якому це відбулося, фатальною помилкою, яка, на вашу думку, прив'язала Україну до Росії і мала довгострокові наслідки. Чи мали ви на увазі от ті наслідки, які ми бачимо просто зараз? Які альтернативні шляхи були, які б, можливо, не допустили такого розвитку ситуації? Дивіться, я вам дуже дякую за ваше запитання, і в ньому ключові слова, як на мене, у тому вигляді. Це дуже важливо, бо необхідність зміни статусу Кримської області тоді вимагали і кримські татари, які тільки-тільки вибороли можливість повертатися на свої землі. Я просто згадаю масові протести кримських татар влітку 1987 року на Красній площі в Москві. Тут події, які розгорталися в останні роки існування СРСР, коли всі поневолені народи тяжіють до своєї незалежності, і також українська нація, і вже всі бачимо, що і Москва в першу чергу бачить, що українська тодішня Радянська Республіка, в неї дуже потужні процеси, які ведуть її до незалежності. І тут Москва намагається вирішити подвійну таку задачу. Перше, це унеможливити після повернення кримських татар відновлення національно-територіальної автономії, яка була ліквідована після їхнього вигнання у 1945 році. І друге завдання – це створити додаткову перешкоду, знаєте, гачок такий, зробити, щоб утримувати Україну, радянську Україну, під опікою Москви. І от задля цього і була задумана ця кримська автономія як противага вимогам кримських татар відновити національно-територіальну автономію, яка би забезпечувала їхні права також після повернення на свою землю. Ви запитали, які були альтернативні шляхи? Треба було йти дуже сміливо за такими змінами, які би посилювали рух України щодо незалежності. Я просто скажу як приклад. У квітні 1991 року в тодішній Єльцинівській Росії був прийнятий закон щодо реабілітації, про відновлення прав репресованих народів. Києву тоді було не погоджуватися на російську автономію Криму, але дуже сміливо відновлювати історичну справедливість. Пане Рифат, ви закликаєте до переформатування автономії Криму в національно-територіальну автономію кримсько-татарського народу. А які найбільші складнощі ви бачите на цьому шляху? Чому, на вашу думку, таке рішення досі не було ухвалено? Ну, тут треба, зрозуміло, в першу чергу всій українській спільноті усвідомлювати важливість того, що ми маємо здійснити. Я тут маю бути трохи ще й об'єктивним, з того, що останні два роки, оцей період повномасштабного вторгнення, жорстокої війни, розв'язаної Росією проти України, тут також внесли деякі корективи мислення частини українців. Деякі вважають, що сам статус автономії Кримського півострова – це є вже, знаєте, початок сепаратизму. І частина українського суспільства, вона не є великою, але частина активних, в тому числі людей, вважає, що якби не було б автономного статусу Криму, то не відбулося б захоплення Криму у 2014 році. І тому найголовніше, що нам треба усвідомити навпаки, що укріплення українськості, української держави на цьому півострові, воно лежить саме в балансуванні інтересів тих спільнот, які живуть в Криму, корінного кримсько-татарського народу,
500-тисячної української спільноти, ну і також людей інших національностей. І для цього треба трансформувати автономний статус Криму, виходячи з того, що ця автономія має забезпечувати як відновлення прав кримсько-татарського народу, а це право у цього самобутнього народу є, як і у кожного народу. Він тяжіє, він хоче реалізувати своє право на самовизначення в складі української держави, всередині української держави. Це перше те, що українська кримська автономія має забезпечувати. І другий фактор – це обов'язковий фактор. Ми маємо внести такі зміни в Конституцію України, щоб кримська автономія посилювала непорушність територіальної цілісності української держави. Всі ці механізми, вони відомі для професійних законодавців, правників, але тут треба нам в суспільстві ще більш усвідомити важливість цієї трансформації в майбутньому розвитку як цієї частини української території Криму, так і всієї української держави. От ви згадали, що якби ми інакше діяли в 91-му році, то, можливо, не було б окупації в 2014-му. А безпосередньо вже в 2014 році, на вашу думку, чи могли Україна, світова спільнота діяти якось інакше, щоб не допустити окупації Криму? Можливо, взагалі запобігти такому розвитку подій? Ну, дуже важко, знаєте, після того, як все це відбулося, і історія, не дуже, скажімо так, полюбляє от такі підходи, що було б, якщо б було б іншим чином. Але ми маємо аналізувати те, що було і чому так сталося. Зрозуміло, що якщо б у вже незалежної української держави протягом 23 років, тобто з моменту оголошення незалежності у 1991 році і до захоплення Російською Федерацією у 2014 році, була б цілеспрямована така державна політика, кримська політика чи політика до кримської автономії, то зрозуміло, що ми мали би сподіватися, що були б зовсім інші умови. Знаєте, давайте я вам зачитаю от з сьогоднішнього виступу одного з таких окупаційних професорів Криму. Вони ж там сьогодні святкують День Республіки Крим, як вони його назвали. Я зачитаю мовою оригіналу. Кримський референдум о воссоединении на полуострове Автономной Республики, прошедший 20 января 1991 года, заложил фундамент, без которого сложно было бы представить события Крымской весны 2014 года. Так, якщо перекласти ці його думку на зрозумілий і на об'єктивний такий аналіз, це говорить про те, що заклавши в 1991 році основу російської, розумієте, для етнічної більшості росіян Криму автономію, ми дійсно заклали вибухівку, і вона вибухнула в 2014 році. Нам треба було в 1991 році при відновленні автономії враховувати збалансовані інтереси кримсько-татарського народу, який повертається, етнічних українців, які так і залишилися безправними в кримській автономії протягом цього того періоду аж до захоплення, але цього не було зроблено. Це вже виходило з певної політики київських політиків, які вважали, що, скажімо, більшим викликом для України є повернення кримських татар, але тільки не старші брати, в ролі якого називалися росіяни. А виявилося, що старший брат в 2014 році приставив і ножа, і автомата, і забрав нашу територію. Віримо, що це тимчасово. Так. Віримо, що це тимчасово. І я дуже дякую вам, що знайшли кілька хвилин на спілкування з нами. Я нагадаю, це був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу.